Заключну нагороду на Дефлімпіаді 2013 Україна отримала за годину до церемонії закриття ігор. І прощається з Софією з рекордною кількістю нагород та на другому загальнокомандному місці. Подробиці останнього дня – далі. Почався завершальний 10-й день Дефлімпіади для України вже звично – з медалей. Дзюдоїстки Оксана Кравченко та Катерина Гусєва поставили фінальну крапку в тріумфальному для синьо-жовтих турнірі, додавши до 10 попередніх ще дві нагороди – срібло та бронзу. Одні з найкоротших за часом проведення змагання на Дефлімпіаді принесли в українську скарбничку цілих 12 нагород. А, мабуть, найдовший турнір ігор змагання з пляжного волейболу також у фіналі не залишив синьо-жовтих без нагород. Хлопці з команди «Україна-1» показали, хто тут кращий, та підтвердили своє чемпіонство 2009-го, обігравши росіян. Посіли свої заслужені сходинки найпрестижнішого п'єдесталу пошани чоловіки та жінки команд «Україна-2», які в свою чергу декласували суперників з команд «Росія-2». Звісно, найгучнішою подією після закриття в цей день був та залишається футбольний фінал, де вже за традицією зустрілися українська та російська збірні. За зразком тайпейського матчу Росія з перших хвилин повела у рахунку, та зіграти за сценарієм 4-річної давності 3-1 нашим хлопцям не вдалося. Відігравши м'яч, вони отримали наступний, як не старалися до кінця поєдинку зрівняти, а ще краще збільшити рахунок, їм не вдавалося. Во-первых, наша команда сама виновата. Мы сказали, тренер сказал план выполнить. Надо было план выполнять до конца. А мы еще не выполнили план. Мы не должны были сегодняшнюю игру проиграть. Сегодня настроение было отличное. Но почему-то поражение сами ребята прикладывают. Я, да, действительно отстроился. Я уже 15 лет играю за сборную Украины, и мы должны были выиграть. Мы старались защитить честь Украины, и мне очень обидно. Чергова крапка поставлена, всі турніри зіграні, рекорди побиті і місця розподілені. 88 медалей везуть українські дефлімпійці додому. 21 нагорода цього багажу має найвищий ґатунок. Запорукою такого рекордного для України результату стали, звісно, 191 спортсмен-делегат, що представляли нашу державу на наймасштабнішому старті 4-річчя. Аби 10 днів створювати незабутні миттєвості на об'єктах 22-х Дефлімпійських ігор у Софії. Всі вони просто зараз у нашій фінальній підборці. Чувствую себя победительницей. Очень рада. Я была не уверена, что могу еще раз выиграть. Я прям не уверена, я очень рада. И мои друзья, говорят, всегда меня поддерживают, и я их поддерживаю. Говорит, у него хорошие результаты, у меня хороший результат, поэтому поддержка чувствую. Thank you.
жаль, младші дівчинки зовуть Соня. Привіт, Україна! Всім привіт! Зазвичай зворушливою та трішки сумною виявилася церемонія закриття ігор для спортсменів із вадами слуху у Софії. Дефлімпійський вогонь погас, аби спалахнути знову за 4 роки у Туреччині. Але це буде потім. А поки зупинися мить, ти так прекрасна.
це все Болгарія передає дефлімпійську естафету Туреччині, де за 4 роки на нас чекають нові перемоги та медалі. До нових зустрічей!